Шановні працівники органів місцевого самоврядування, шановні депутати всіх рівнів нашої області та керівники громад. Прийміть найщиріші вітання з професійним святом Днем місцевого самоврядування. Нехай цей святковий день додасть всім нам натхнення і наполегливості у спільній справі подальшого розвитку територіальних громад, відродженню сіл і селищ нашого краю, зміцнення авторитету нашої держави в європейській спільноті та у всьому демократичному світі. Сьогодні на вас покладена велика відповідальність за соціально-економічний стан територіальних громад, за благополуччя їхніх жителів та створення комфортних умов проживання. Тож бажаю, щоб усі життєві негаразди обходили стороною. Щира людська вдячність та повага була нагородою за вашу нелегку працю. Любов та підтримка ближніх завжди зігрівала серця серед щоденних турбот. Від себе особисто хочу подякувати всім, хто долучився до спільних безпекових проєктів. Хочу побажати вам міцного здоров'я і гараздів у ваших починаннях. Дякую, зі святом.